Порожні багатоповерхівки, дитячі садки, школи, лікарні, стадіони, магазини. Нині важко уявити, що вулицями цього міста колись ходили натовпи людей, а у дворах та парках звучав дитячий сміх. Вибух на Чорнобильській АЕС кардинально змінив життя не лише місцевих жителів, а й мільйонів інших. Внимание, внимание! В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города. Просим соблюдать спокойствие, организованность і порядок при проведенні временної евакуації. Наймасштабніша ядерна катастрофа світу, через яку виникла зона відчуження навколо ЧАЕС, надовго пов'язала у свідомості людей поняття Чорнобиль та радіація. Та незважаючи на весь трагізм і негативний імідж, все ж ця територія приваблює любителів гострих відчуттів та нетривіального туризму. Насамперед вразило те, що зона жива. Там проживають люди, самі робітники станції, і крім людей, там дуже багато тварин. Є вовки, дикі коні, олені. Нам вдалося під кінець екскурсії побачити вовка. Відвідали ми дугу, центр міста Прип'яті, села поблизу, садик, школу. Бачили колесо, бачили стадіон, парк атракціонів, який мав відкритися у травні, якби якраз на травневі свята, але ж не судилося. 26 числа була катастрофа. Туристів, що відвідали Прип'ять, в першу чергу вражає порожнеча покинутого міста. І хоча всі цінні речі вже давно розікрали мародери, у багатьох квартирах ще можна побачити і відчути те, як і чим жили їх власники. Навіть у будинку багатоповерхівці, де колись проживали люди, що здивувало те, що там знаходилися їхні речі. Ми бачили там шкафи, зошити. Ну, страшно. Всього за кілька днів 50-тисячна Прип'ять перетворилася в місто-привид. Люди покидали свої будинки, залишаючи всі свої речі вдома. Вони були переконані, це тимчасово. Їм сказали, що то є тимчасова евакуація, приблизно на 3 дні. І їм сказали брати саме необхідне, тобто документи і речі на 3 дні. Тобто, щоб не було паніки, їх до 27 числа у 14:00 почалася евакуація, під'їхали автобуси і буквально за пару годин було евакуйовано все місто. Люди не знали, що вони покидають своє житло назавжди. Їм не дозволяли забирати ні домашніх улюбленців, ніякі речі, які займали багато місця. Поїздка у зону відчуження, за словами тих, хто зважився на таку авантюру, залишає незабутнє враження на все життя. Адже лише тут можна відчути примарну відсутність людини, сліди життя і боротьби за нього. Графіті, які намалювали в Чорнобилі туристи із Німеччини, от вони передають ту атмосферу нереально. Бо вони намальовані як тінь, і, ну, як усі говорять, це тіні Чорнобиля. Тих же дітей, які там колись жили, ходили в школу, тіні обичних людей. Лиця. От графіті на стінах вони додавали атмосфери. Втім, одна поїздка в зону відчуження не може дати відповіді на всі запитання. Тож багато з тих, хто один раз тут побував, планує сюди повернутися знову. Більше запитань залишилися, бо ти побачив то і у тебе в голові, а чому так, а чому? І мені кажеться, що туди треба їхати не на 2 дні, а на тиждень, на 2 тижні, щоб обійти всю зону, все побачити, про все дізнатися. Чорнобильська аварія стала не лише найбільшою екологічною катастрофою ХХ століття, а й уроком всьому людству.
Наслідки Чорнобильської аварії ще довго будуть нагадувати, як людство може стати жертвою неконтрольованого використання власних технічних розробок. Вроді би маленька ошибка людини, і все, і місто пусте.